Так, колектив, всім привіт. Сьогодні зніму ще відео, вже доріжу ці дрова, що там в мене залишалися. Я в попередньому відео, коли їх різав, то показував, що там трішки лишилось і думав, що до відпуску, до закінчення відпустки я їх доріжу. Але то дощ, то ще щось, і так я їх і не дорізав. І там кубка маленька. Ось хто бачив, той бачив. Тому зараз ще раз зніму вже конкретну роботу пили електро GTM. От для тих, кому цікаво на таке подивитися, як саме пиляє електропила. Ну і я якби з нею в парі, да? Тому подивитесь, оціните. Ось, бо в 11:30 вимкнуть світло, то в мене є ще 1,5 годинки зараз якби на даний момент, щоб попрацювати. Тому можна було і бензо, але я її спеціально купляв, щоб бензин економити. І зараз є світло, то якраз сьогодні день такий, дощу нема, і вітерець, але такий не сильний, то якраз я доріжу їх і вже збудуся хоч з цими дровами. Тому приємного вам перегляду, дивіться, оцінюйте, а я погнав працювати.
ну як ви бачили, козлик відпрацював на відмінно. Ось таку кубку дров нарізав ще, ту попередню я накривав. Ось, і після того я ще різав, ось тут була кубка. Я не накривав, я їх деякі перерубав, а які так вже повозив, склав. Ось, ну а тут вже все пусто. Тут прибрав, зробив. Козлика ще ховати не буду, так як ну, там ще в мене вон ті з горіха. Ще з ними потрібно розібратися, такі теж, там дрібниці. Основну масу зробив. Ось тирсу збирав у мішки всю, потім буде на підстилку курям або кролям, в ось ці корича я посипаю. Ось тирсу збирав, ну і ось так вийшло. Зовсім трішки якби тирси. Ось, і таке місце лишиться, можливо, десь ще під весну вже я сюди нову машину дров чи прицеп, як там, перевезу, висиплю. Тому пилкою задоволений взагалі, класно так пиляє, не знаю, воно можливо ще на відео якби так не передає, але ну, потужність відчувається. І ти накладаєш, наприклад, ось цей штабель, да? Ріжеш, воно ніби, як ти ріжеш, воно ж потахає трішки, пилку зажимає, десь приклинює і здається, що вона не тягне, але ні, вона тягне і як напруга стабільна 220, вона ріже, та ти що. Ось, тому в кінці вже цепок трішки підтупився, бо ні разу я його не гострив. Ось, і трішки почав якби вже криво брати. Але так я дорізав вже під гостру. Тому ось така купа дров вийшла, та накрита. Цю також зараз, напевно, світло вже вимкнуть. То я собі сяду і якісь порубаю, а які не потрібно рубати, одразу возити, складати. А ці коротенькі, які там залишалися, то одразу я ними якби і палю в перемішку з сухими. Ось, щоб їх не складати, бо воно коротеньке, не ліквід, ні туди, ні сюди. То ось так, якби і попрацював. Так, кроля, до речі, пересадив на двір таке, цього, що лікував. Ось так він вже навіть хоче ніби заростати назад на ті залисини. Ось, ну ще трішки все одно. Я, напевно, що його бровафомом таке пропою. Взяв йому сюди коврика такого, підстелив, хай посиде на свіжому повітрі. Ну ніби хоче заростати назад. Ну подивлюсь, пропою, напевно, ще бровафомом. А там буде видно. Можливо, ще потрібно буде, як Юра і радив, проколоти трішки його ще раз. Ну побачимо. Це ж йду показати ті дрова, як я склав. Ось тут. Було там менше як півряда. А це вчора я заклав вже один ряд доверху і другий вже вище половини, якби я ті забрав. І так буду якби продовжувати. Ця у мене половина ще повна. Тут 5. Раз, два, три, 4, 5 радів. Ну і тут так само закладеться. І ось тут у мене ще складені сухі. Ну та половина, що повна, теж суха. І тут ще 3 ряди. І цей не, 2, і ось цей неповний сухих. Також ще трішки хватить. А там таке всяке лахміття, то в літній кухні буду пропалювати. Ну, тому не знаю, чи вистачить на зиму, чи не вистачить, смотря яка зима буде. Ось, але не вистачить, будемо знову замовляти, знову різати знову. Все по кругу. Тому ось таке сьогодні відео. Оцінюйте роботу, пилки, мою. Дякую всім за перегляд, хто дивився, хто не перемотував, хто підтримує. Ось тому чекаємо нових відео і всім до побачення.